прего, ля туці, ля престо, престо! Саме цими словами хочеться розпочати сьогодні нашу зустріч про скурівських смаколиках, адже ми продовжуємо готуватися до Дня Європи. Не запам'ятовуйте те, що я сказав на початку, це слова вигадані, але дуже схожі на італійське. Тому що це все, що я знаю про Італію і італійською мовою. В готельно-ресторанному комплексі «Південна Брама» знають більше. І сьогодні готові не тільки розказати реальну історію однієї з трав, але й пригостити нею. Ходімо! В Південній Брамі нас, як завжди, зустрічає шеф Олександр Яворський. Привіт! Привіт! Точніше, чао! Тому що сьогодні ми готуємо італійсько-подільську страву. Що це за страва? Ми сьогодні готуватимемо карпаччо з говядини з липовими бруньками власного виробництва. Знаю, що карпаччо ідеально пасуватиме людям, які готуються до літа, щоб бути стрункими, адже це дієтична страва. Так, карпаччо готується з такої частини туші, в якій мінімальна кількість жиру. Тому воно підійде людям. І дієтично, і для фігури. Ну, мені знадобиться точно, тому я залишаю тебе, аби ти майстрував те, що з тебе виходить найкраще. Піду подивлюся і знову нагадаю для себе, яка чудова Південна Брама. Краєвид Південної Брами завжди змінюється. І так само змінюється меню цього закладу, додаючись новинки від сезону до сезону. Новинки цього сезону – це зелений борщ з кропивою, квас на березовому соці власного виробництва і карпаччо, яке в ці хвилини готує для нас шеф-кухар Олександр. Погодьтеся, навіть звучить смачно. Історія цієї страви доволі цікава. Її вигадали в 1950 році для однієї італіянської графині, якій врачі заборонили їсти смажене м'ясо. Тому кухар приготував їй заморожену вирізку говяжу і нарізану дуже тоненькими скибочками. Ми приготуємо таке саме карпаччо, але трішки в іншій інтерпретації. Отож, переходимо до приготування. Для початку нам потрібно м'ясо обваляти в солі і сушених травах. І замотуємо в пленку. Для того, щоб нам було удобно нарізати, нам необхідно, щоб м'ясо заморозилось, тому ми його відправляємо в морозилку на кілька годин. Наше м'ясо замерзло, і тому воно нам дає можливість нарізати його дуже тонко на слайсері. Ці та інші страви ви зможете скуштувати на фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики», який відбудеться 28 травня в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Наше карпаччо нарізане. Перейдемо до прикрашання страви. Для цього ми додаємо спочатку песто, пармезан, липові бруньки, які ми збираємо і марінуємо самі. І прикрашаємо міксом. Все поливаємо оливковою олією. Наша страва готова. Смачного! Що ж, продегустуємо новинку сезону від Південної Брами – карпаччо з липовими бруньками. Виглядає лаконічно, нічого зайвого. Це перший карпаччо в моєму житті. І можу сміливо сказати, що перший млинець не грудкою. Смачно, і Південна Брама вкотре доводить, що страви, приготовлені з подільським акцентом, вони не тільки корисні, але й смачні. І корисне може бути смачним. Завітайте, скуштуйте і чекаю на ваші відгуки в коментарях. Карпаччо з липовими бруньками. Смачного і вам, щоб ви не їли.